Друзі, вітаю з вами Дімо. Ви на каналі Дротнюс Про. Що сьогодні ми з вами якраз подивимося новий тарифний план від компанії Vodafone. Він називається у нас Joyce. Так що у нас, я бачу, немає інтернету. Добре, окей. Зараз це перевіримо. Vodafone Україна. Так. Тарифний план називається Joyce. Його випустили близько 10 днів тому. Що хочу сказати з приводу цього тарифного плану? Він класний. Чому він класний? По-перше, можна сказати про те, що за 100 гривень ви отримаєте 6 гігабайтів інтернету, 600 хвилин на дзвінки на всі оператори по Україні і в Польщу. Ну і плюс, що саме головне, ви маєте безлімітний. Просто найкласніший подарунок – це безлімітний YouTube, Netflix, Megogo, Instagram. Можете безлімітно спілкуватися в Facebook, Twitter, у Viber, в WhatsApp, Skype, в Telegram. Ну, це найрозповсюдженіші додатки. Ну, бачите, є LinkedIn, Pinterest, Snapchat. Можете безмежно скачувати і слухати музику у Apple Music, YouTube Music, TikTok, Shazam, SoundCloud і Deezer. Ну, а також, якщо ви хочете скачати якусь ігру, ну, якщо раніше, наприклад, танчики скачати, там скільки 2 гігабайти треба було для Android, а зараз, ну, просто без проблем. Twitch, Apple Store, Google Play і Steam. Ну, все для вас, просто. Все для вас, Android, iOS. Все класно. Ну, це то класно, але, на жаль, його підключити не можна. Його тільки можна замовити. Тобто, ви замовляєте, платите 100 гривень, і вам просто привозять по новій почті цей стартовий пакет. Ну, як підключити? Ну, ви самі бачите, купити стартовий пакет Joyce SIM-карту. Поки що їх у магазинах немає, ну, як вам сказати, Vodafone просто зробив такий ажіотаж, що такий класний тариф, треба чуть-чуть потягнути. Як ви бачите, безліміт на все, просто на всі додатки. Тобто, якщо раніше ви могли замовити послуги PAS, то зараз оці всі PAS, вони вже складені разом. Якщо раніше просто платили скільки? Ну, 15 гривень 4 тижні. Ну, що тут у нас? Ну, таке. Бачите, інстапас 25 гривень, відеопас 30 гривень 4 тижні. Ну, онлайн-пас. Ну, якщо скласти 15 плюс 25, скільки у нас буде? У нас виходить якраз 40 гривень і плюс ще відеопас, це виходить на 70 гривень. Ну і плюс рахуємо, що 600 хвилин безлімітні на місяць в межах цієї тарифної лінійки, тарифного плану Joyce. Ось так от. Добре, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити цей лайк. Може воно буде в Інстаграмі, може буде в Ютубі. Ну, побачимо. Все, з вами був Діма. На цьому все. Пока.